гарної боротьби, нам видовищних поєдинків дуже важливо. Це Білорусь, Україна. Це, як я вже казав, я сьогодні згадував. Бачиш, флоу Олександра Скільки, але судді чогось його не бачать. Не бачать. Не хочуть бачити. Дають боротися до останнього. Яка заруба тут зараз? Там вже лікоть висить. Лікоть висить буквально. Так, власне, мені здається, що у цій першій схватці так наскільки важко. Дадуть багато сили, що потім суперник може це. За всіх суперників. Так, зараз нам вийшла ще одна ставник Україна, місто Дніпро. Отримав дуже важку травму, зламав руку. Ой-ой, як Петро дуже легко. Дядь професіонал. Він вигравав всіх дуже легко. Я хочу сказати, що сзади збігається. Легко вигравав. Дивимося за тимовим подихом. Ти бачиш це? Менш цікавий поєдинок. Роман Рябцев, Божедар Сіміонов. Роман Рябцев, Запоріжжя, Україна. Божедар Сіміонов, міжнародного класу. Зараз. Бачив це по очах, що він виходить битися до останнього. І вольовий хлопець. Дуже вольовий хлопець. Вольовий і дуже атлетичний, як я казав, біцепси значить відчувати. Українські правильно поставили, наче про броневий м'яз. Дивіться, яка справжня заруба зараз тут у залі. Дуже різноманітно вони борються. Знову фолу Роман. Не погоджується Роман. Ще два поєдинки зараз. Харш на полі. Так, перемагає Булгарин. Наші аплодисменти Болгарину. Там дуже різноманітно бореться. До фіналу, потім фінали, деякі суперфінали. Дивимось за боротьбою. Дуже легко перемагати. Так, і останню пару першого кола зараз ми побачимо. О, ну кривезний зараз бій, вже розірвались майже руки. Open Arm Wrestling 2019, яке відбувалося у Львові впродовж двох днів. І зараз це абсолютно хоче подивити бік, але Янковський Янковський дуже досвідчений. Добуває, просто можна дожимає, так? Захищається Петро, молодець, треба віддати йому. Належний він. Дуже мужньо підготувався, але може дар стоп. Репер чекає мікрофон до вас. Боротися ще. Що Сергій може нав'язати боротьбу, тому що Вадим також втомлений. Також був перед тим. Дивись, що я казав. Притримав.
підняв Сергій для того, щоб це погашити. Це така маленька Добре, коли ти бачиш зі сторони, але знаєш, як кажуть, краще за всіх грає той, хто сидить собі на плакані, дивиться, як всі грають. Ну що Роман робить? Тримає! Молодець, Роман, молодець, тримає! Здається, Роман, тому що воля у нього прекрасна. Дивимося, все-таки починається зараз бути. Олександром Янковським з Білорусі та Петром Моргалінським з Одеси. Тривати я буду все рівно. Все рівно, тому що він найменший фаворит. Так, дивимося, Вадим тисне, Божедар захищається. Я б не робив цього на місці Вадима, він, бачиш, він посміхається, мов би він все контролює. 30, так, це боротьба в 30, це дуже сильно. Так, Роман ти їхав, ти щось поїв, вуглеводи. Ти спочатку віддаєш вуглеводи, потім глікоген, злиш, а потім, коли вже нічого немає, ти виступаєш. Тяжко дуже Олегу, але він блокує, ти бачиш? Так, дивися, майже... він бореться, нав'язує боротьбу, що буде? Тримає Олег Петренко, браво! Браво, Тернопіль, браво, школа Андрія Пушкаря, нова зірка українського армрестлінгу. Друзі, вітаємо вас всіх, хто вболівав за армрестлінг, хто вболівав за перемогу. Ну, ще можна сказати, Пушкаря та сьогодні заздали турнір. Perfect.